На годиннику 7:30 ранку, проте ці активні дами вже давно прокинулись. Вони добре пам'ятають приказку «в здоровому тілі здоровий дух», то щодня приходять на безкоштовні колективні заняття, аби активно та весело розпочати свій день. От із-за цього бігу на 7:30, не висипаюсь, ну бігу, тому що зарядка. Все, хоч не знаю що, але треба біжати. Это очень оздоравливает. Мне, ну, очень нравится. Я думаю, не только мне, а всем девушкам, которые здесь тоже занимаются в это время. Тренер Тетяна пропонує своїм гостям ранкову зарядку з елементами йоги та стрейчингу, аби попрацювати з усіма групами м'язів та збадьорити тіло. І хоча програма розрахована більшою мірою на людей похилого віку, приходять усі, в кого виникає бажання. Здесь занимаемся уже практически на протяжении месяца. Люди приходят разные, кто-то с внуками приходит. У нас самый взрослый — это 83 года была женщина. Самый маленький — это 7 лет. Поэтому люди разноплановые, всегда разные. На выходные, конечно, людей больше, в будние дни меньше. Но, тем не менее, люди находят время, стараются приходить. Кар'єр на Червоному камені – не єдиний осередок таких колективних занять. Групові зарядки кваліфіковані тренери проводять по всьому місту. І кожен бажаючий може доєднатися до такого активного відпочинку. Марія Козлова, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.